Сьогодні це весняний день. Весь український народ, всесвітове українство відмічає день народження великого кобзаря, велетня української поезії Тараса Григоровича Шевченка. Людина, яка своїми творами увійшла в українську літературу і в українське життя як патріот, як людина, яка переживала за те, щоб Україна не була окупована Московією, щоб Україна була вільною, щоб Україна пишалася своїми українцями. І найкраще, чим ми можемо віддячити цій неймовірній людині, це пам'ятати його ім'я в його творах. Сьогодні я пропоную усім долучитися до читання віршів Тараса Григоровича Шевченка. І виріс я на чужині, і сивію в чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого в Бога, як Дніпро та наша славна країна. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві, і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. О, роде, суетний, проклятий, коли ти видихнеш? Коли ми діждемося Вашингтона з новим і праведним законом? А діждемось його колись? Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. Любітеся, брати мої, Україну любити, і за неї безталанно Господа моліти. І його забудьте, друге, і не проклинайте, а мене в неволі люті інколи згадайте. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забудьте. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, не вечірній тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Свою Україну любіть, любіть її. В останню тяжкую хвилину за неї Господа моліть. Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де люди, наша слава, слава України! Героям слава!